На Закарпатті до кінця року утвориться ще одна ОТГ. Так, на Ужгородщині призначені вибори 29 жовтня 2017 року до Баранинської сільської об'єднаної територіальної громади. Баранинці, Барвінок, Довге Поле, Підгорб, Великі Лази, Циганівці, Холмець, Ярок та Стрипа – 9 населених пунктів виявили бажання утворити ОТГ. Спробували з'ясувати у тамтешніх, яких змін очікують. Я до того все не розумію. Перебачте. Не знаю, Славик може це побачити. Буде сьогодніше, та й все. Люди просто уникали знімальної групи, не хотіли говорити на камеру, а ті, хто і хотів, або нічого не знають, або висловлювалися песимістично. Не на камеру кажуть, було два варіанти – чи приєднатися до Ужгорода, і тоді тарифи за комунальні послуги підвищаться до рівня міста, або утворити сільську громаду. Тому пішли шляхом найменшої шкоди. Кілька етапів, тягнулося з кінця минулого року. То були прийняті відповідні рішення по всіх чотирьох сільських радах. Тобто по нашій Баранинській сільській раді, Холмецькій сільській раді, Великолазівській сільській раді і Яроцькій. Ну, які? Яроцька. Тільки то лише всяких опитувань це проводило, збори різні, робочі такі наради, семінари самі для себе десь ходили, десь в другі об'єднані громади, щоб просили тих сільських вже голів, щоб нас просвітили, що ми, які плюси від того будемо мати, які мінуси. Ну, або якщо зважити, поставити все на терези, йде більше плюсів, як мінусів, то чому б не взяти за ту роботу? Ну, чесно, хотілося б, щоб якось в цій державі вже якось люди жили якось по-людськи. Центр новоствореної ОТГ буде у селі Баранинці і охопить майже 10 тисяч населення на території 12 тисяч гектарів. Хоча на початку громада мала бути у рази більшою. Яка би була дуже велика об'єднана територіальна громада, де входили б і ці населені пункти, що я казав, плюс Кінчиш-Коротняни, плюс Холмок, Холмоцька сільська рада, Сторожницька сільська рада і Тернівецька сільська рада. Просто в один момент Коротнянська сільська рада якось відказалася. Чи не відказалася, ну, коротше, факт того, пішла шляхом об'єднання із Часлівцями. Одна з вимог реформи децентралізації влади – громади мають бути фінансово спроможними. Якщо наша сільська рада має бюджет 24, майже 25 мільйонів гривень, то при об'єднаній територіальній громаді буде понад 60. То вже немалі гроші. Ну, звичайно, що до нас і медицина перейде, і освіта перейде, і клуби, ну, клуби вони і так були, і бібліотеки. Будемо підтягати ті сільські ради, котрі на теперішній час є дотаційними. Дороги робити, там, капітальні ремонти їхніх бюджетних установ, ну, в тому числі садики, школи. Постановою Центральної виборчої комісії від 18 серпня 2017 року призначено перші вибори у Баранинську ОТГ на 29 жовтня, а виборчий процес стартуватиме 9 вересня.